Змагання всеукраїнського масштабу «Лазеран Сіті Тур 2018» відбудуться на День міста у Дніпрі. Метою проєкту є популяризація сучасного п'ятиборства шляхом розвитку його підрозділу – «Лазерану». Це біг зі стріляниною з лазерного пістолета. Я сподіваюся, що вони, ми проведемо їх на достатньо високому рівні. І благодарю за підтримку Міжнародної Федерації, все-таки це дорогостоюче обладнання. Сучасне п'ятиборство включає 5 різних змагань, які проходять в один день. Це плавання, фехтування, верхова їзда та заключний етап – лазеран. Сьогодні Федерація Міжнародної Сучасної Категорії є одною із найшвидше розвивающихся федерацій. Програма змагань у Дніпрі складатиметься з двох частин – чемпіонату України з лазерану серед професійних спортсменів та відкритих змагань, у яких кожен охочий зможе взяти участь та спробувати себе у цьому виді спорту.